Рідкісні діаманти продадуть із молотка на аукціоні у Женеві. Коштовне каміння блакитного та рожевого кольорів інкрустували у сережки. За ювелірний комплект планують торгувати близько 70 мільйонів доларів. Серед інших лотів є також діаманти із королівською історією про унікальні ювелірні прикраси, які представлять на торгах. Дивимося далі у сюжеті. Ці різнокольорові сережки з діамантами – чи не найцінніший лот за всю історію аукціону Сотбіс. У комплект інкрустовані одразу два унікальні коштовні камінці – блакитний і рожевий. Вони навіть мають свої імена – Аполлон і Артеміда. Такі сережки вперше представлені на аукціоні. Діаманти в них справді унікальні. Різнокольорові діаманти у 15 каратів раніше на торги не виставляли. Ціна блакитного коливається в межах 40 мільйонів доларів. Рожевий тягне на всі 50. А от у комплекті вони виходять з чималою знижкою. Кожен коштовний камінь у цих сережках незвичайний. А разом вони справжня сенсація. Ми оцінюємо цей лот у 70 мільйонів доларів. Ще один ювелірний шедевр на торгах – прозорий діамант у формі серця. Він має справжню королівську історію. Серед виставлених на торги є рідкісний діамант, який прикрашав корону самого короля Франції Людовіка XV. У 18 столітті його викрали. Згодом він з'явився у приватній колекції. Камінь понад 90 каратів, прозорий як сльоза. Ми оцінюємо його від 14 до 20 мільйонів доларів. Серед інших лотів аукціону – каблучка з діамантом за 15 мільйонів доларів, а також швейцарський золотий годинник, який оцінюють у 10 мільйонів доларів. Торги унікальних коштовностей заплановані у Женеві 16 і 17 травня. Максим Штан, Ганна Ілліних, новини телеканал «Інтер».